Я тебе слухаю. Ти мені знезгу їх сюди. Вони тут не нужні. Я тобі тільки розрішаю сюди приходити. Так, да, я й танцювати тобі буду. От я печення ж немає, то понятне, я тобі не розкажу стихотворення. Ну, давай, чик-чирик. Что, Мишка. Мишка, косолапый? Доброе -доброе -доброе -пять. Вышел, Ешка, да. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел Гешка погулять. Я тебя тоже люблю. Конечно, Гешка, птичка дорогая. Полюбите попугая. Так, да, Таня хоче чаю, бо скучає. Не, не слухай, що вони кричать. Вони зараз усі на волі, всі літають. Картошку Таня копала вже сьогодні. Хороша картошка. Ти мені не допомагав. А чого ти кашляєш? Ще й смієшся? Ти свистиш? Хорошо діла. Особливо сейчас у Тані так хорошо діла. Таня зайнята в заботах, детки маленькі. Кормить надо. Мамка з папкой кормить, ще й Таня корме. Та Таня в И І ти такий би кормил. Лапочка моя. Іди, да, Таня, іди, іди, іди сюди, іди. Де ти заховався? Ну, я буду зараз співати, де ти там, трататуля, тратата. Іди, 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 давай поцілуємося з тобою, давай. давай. Ой, моя ти лапочка. Моя тика лапочка. Я тебе люблю. Таня не розчесана, ну тебе ж так любе. Я ж тебе люблю, так? Да? Ой-ой-ой-ой-ой. Моя ти любов. Моя ти зарос, а вже малому каже, давай поцілуємося в засос. Це ж таке чудо. І тільки в засос, не іначе. Скажи, я зрослий парень за всіх. Що мені чікаться, надо тільки в засос. Все, пока-пока. всім всем от нас. Боже мой, Таня така.